остались уже человек сын, его сын и сын, мои два брата и внука. И зимой, когда не было светло, посмотрели с Бахмута, сказали, что сын вашего маму пологи будет. Довго не виходили на зв'язок. Потом, ну так було дві неділі, сказав третього не дно. Ну я молилася. Я позвонила в ці церкви. Я з усіма контактами працюю. Ну, за границею, де мені дзвонили, мені кожен день дзвонили так. Я кров. Я не знаю. Я пам'ятаю, що я сказала вечором. Боже, я вірила не старше. Я тобі її віддаю. Я віддала ще при народженні, взагалі, всі дітей, ну, посвятила Богу. Але ти більше, ти знаєш лучше. Де він? Я краще. Якщо ти рішив його забрати, то хай її зустріну в раю. Тому що він уже прийшов батько. Потім на другий день ввечері. Потім мені познайомила Оксана Володимирівна, вона говорила з одною жінкою, каже, я з нею говорила, і вона сказала, що він скоро дасть про себе знати. Він живий. Це теж було вечір, а не перед тим відразу. Він подзвонив. Ну там, на сьогоднішній день він живий, перше слово вже все, як не впускало, тому длінна історія. Є такі історії, які не на час я розказую, але він на даний час живий. Тільки міць нею розказати всю правду Богу, все, що ти маєш на душі. І Бог ніколи не зрадить. Ніколи не продасть, ніколи не зрадить, і він знає, чому і як.